Звиняюсь. Фрунко наказує заступити на службу з охорони громадського порядку в місті Дніпро з завданням своєчаснення припинення злочинів та подій. Так розпочинається кожен день дніпровських нацгвардійців. Вже призвичаєвся до розкладу служби і 24-річний солдат патрульної служби Денис Котенко. Він мріяв захищати закон та порядок, тому одразу після строкової служби вступив до лав Національної гвардії України, розповідає хлопець. Каже, охорона громадського порядку завжди екстрим, тому кожен з них повинен мати міцні нерви і бути врівноваженим. Кожен день я патрулюю у визначених районах міста Дніпро з метою охорони громадського порядку. Наша ціль – своєчасне припинення злочинів та порушень громадського порядку. Ми виїжджаємо на патруль та патрулюємо місто. Громадяни завжди можуть звернутися до нас по допомогу. Коли вони бачать нас на вулицях міста Дніпро, вони відчувають спокій та довіру до нас. Ось лунає команда, і підрозділ швидко вирушає на виклик. На виклик солдати Нацгвардії вирушили на новеньких автівках. Спеціалізовані мікроавтобуси щойно прибули із Києва. За кермом одного з них – водій з 20-річним стажем Станіслав Скачков. Він розповідає, машина оснащена радіостанцією, аудіосистемою, обігрівачем та кондиціонером. А ще автомобіль дуже швидкий і маневрений. Автомобіль дуже комфортний, легкий в керуванні, має безліч функцій, які допомагають безпечно керувати ним. Для особового складу він комфортний тим, що має в холодну пору року автономний обігрівач, в літню – кондиціонер. Це дуже добре для особового складу, які несуть службу по охороні громадського порядку. Загалом Національна гвардія України отримала 62 одиниці нової спецтехніки. До військової частини 3036 Дніпра приїхали 7 автівок. Це вже більш сучасні, мобільні, маневрені транспортні засоби, тому я вважаю, що це покращить якість несення служби, покращить доставку особового складу до місць несення служби. В'ячеслав Куліш, Сергій Язовських, Опа Ньюс, телеканал «Відкритий».